дуже довго тягнеться, це все біда. Понимаєш, дуже тягне. І вже, наверно, по-моєму, вони саме не знають, що робити і як це закінчити. Він же ж подлец пішов в Сирію. Ну, да. А в Сирію пішов для того, щоб тут трошки розгрузитися, понимаєш? Угу. Вот. І вірити не можна. Він не хороша людина. Це ж КГБіст і ФСБ. Що можна балакати? Ну, КГБ. Що балакати? Добрий вечір. Вот. Тому йому не можна було бути у власті. У власті має бути чоловік непричастний КГБ. Ні в якій країні. Понимаете? Я не против него Путина ничего не имею, я его не знаю, но я просто поступки его нехорошие. Вот и все, как человека его не знаю. Но если от него дочери отказались, то что дальше балакать? Ну там все семейное дело, то не будем касаться этого. Но понимаете, надо все-таки, вину Сирии кричит, нельзя Сирию делить, а нас можно. И в других странах вот это расслоение делать можно. Вот это беженцы, вы думаете, кто? Это він. Він почав робити отих, як вони, от цих нерусських. А Індія сказала, що ні, ми не будемо піднімати народ і воювати. То не виходить. Мало людей. Так він все в цих. Чого ж в Росію не йдуть вони? І тільки в Германії, тому що Германія, президент не соглашається на його уступки. От і все. Дуже простої пари не йде. Це я тільки таке можу сказати, ви не можете такого сказати, Мирана. А я можу, бо я чую, 23 роки слухаю всіх. Я трошки політик. Если так вот честно. Я всех слушаю, сейчас уже меньше стали, уже такие вот перемирия. Оно не перемирие, я даже не знаю, что оно такое. Подготовка к чему-то. Ничего. А перемирие, как он сказал за границей, полтора года идет война, это сразу не можно кончить. Слушаю политологов русских и наших, то же самое говорят. Полтора идет война, за полтора года. Как? Только что вам надо. Полтора года, что мало закончить? А він у власті повинен 3 роки бути. От і все. І ось вопрос. А якщо ще виберуть, то він умирати буде і пальцем буде так робити. От і все. Бо у нього ж гори денег. Причому не його, а зауральські. То тих людей деньги. Тому що Зауралі нефть і все там. Не Москви. То, що вони присоединили всю територію і площадь тепер нефть і газ, це не російське. Це тих людей. А ті люди передали, значить, 8 мільйонів одиноких таких, як я, жінчин, які живуть там, де страшні сніга, морози, що заносять хати. Їм купити ні за що дрова. 5 тисяч стоїть машина, а вона отримує 6 тисяч. Там тут 7, тут 8. Ну, уборщиці ж нужні, вони мало отримують, правильно? Медсестри нужні, вони мало отримують. Ну, є багато таких робот, що мало отримують в ЖЕКах. Вот. Поэтому вони менші, маленькі пенсії. Так ти ж, а один показує, говорять, за скільки-то мільйонів часи. А де він їх заробив? Його розстрілювати треба вже без суда і слідства. Йому, кажуть, віддав би людям цим, ми б 7 тисяч чи скільки отопили. А той же Путін теж. Кажуть, газ продає за границю, а ми без газу і без води. Як це так? А у одних йде газ. Знаєте, слухати страшно, чесно говорю.